У столиці з'явився будинок до гори ногами. Замість стилі підлога – квартира часів Радянського Союзу. Усі меблі того часу, що казати про меблі. Тут книжки, посуд, навіть є камера «Смена» 80-х. Ідея не нова. Майже в усіх європейських столицях подібні атракціони вже є. Ексклюзивність київського варіанту житла до гори дригом – епоха. Ось пращур плазмових панелей, чорно-білий телевізор, куплений на барахольці за 50 гривень. Як не дивно, у робочому стані. Ось цей телевізор такий же самий стояв у мене в дитинстві. На ньому постояв 10 років. Ну, як мультфільми, так і фільми. Всі наші совєтські і постсовєтські. І його знайшли буквально за тиждень до відкриття. Тут ви зможете показати своїм нащадкам, як виглядає авоська та целофановий пакет за 14 копійок з олімпійським ведмедиком. До речі, цей раритет придбали через інтернет аж за 150 гривень. Хоча багато речей люди віддавали задарма, як музей радянських часів. Мандрівка у часі та ще й викривленим простором. Наш дім знаходиться під двома углами. То есть, как правило, это вот угол 5 градусов, который людей как бы вводит немножко такой неопределенный ракурс. Мало того, что вся обстановка перевернута, у людей переворачивается сознание. В то же время еще как бы под углом, и человеку кажется, что дом падает. Та все розраховано спеціалістами. Меблі прикручені до стелі намертво, а швейна машинка замінить вам турнік. Витримує до 250 кілограмів. А це вже кухня. Хто щось приготував, навіть встиг поїсти. А от посуд помити забув. На першому поверсі, як і у цьому дивному будинку другий, знаходиться ванна кімната. Унітаз запозичений із сьогодення, як і ванна акрилова. Чавунну а-ля СРСР до стелі все ж побоялися прикручувати. У будинку є навіть дитяча кімната, доволі знайомий ліжечко, а на підлозі іграшки з мого дитинства. Будинок-перевертень – це майже 40 квадратних метрів радянського побуту за 40 гривень. Є що згадати, є що дітям показати. А для дивакуватих фотографій – це просто справжній клондайк. Наталія Книга, Олександр Скиба, «Ранок з Україною».